Нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Зараз відбувається в Україні не просто протест чи мітинг. Зараз відбувається нова революція. Революція, яка була почата, стимулом якої було те, що влада відмовилась від інтеграції до Європи, до сучасного світу. І запровадила тиск і звірячі методи давління на опозицію. Ніяка сила не може зупинити прагнення України до сучасного цивілізованого розвитку. І в цьому її підтримують прогресивні сили. І всередині України дуже багато інтелігенції, творчої інтелігенції, так як я відношусь до творчої інтелігенції, я бачу дуже багато колег, які підтримують письменники, викладачі, філософи, професори університетів, середній бізнес, середня ланка трудівників, які працюють в різних напрямках, прості люди, громадяни, пенсіонери, молодь. Практично все прогресивне суспільство підтримує євроінтеграцію. Влада зробила крок назад, призупинила цей процес і отримала революцію. Це було несподівано, тому що люди йшли до Європи, знали, що влада готується, йдуть переговори і не один рік. І за декілька днів до підписання все зруйновано було. Ну, ясно, що це план Путіна почав діяти. От, всі зрозуміли, що керує країною вже не Янукович, а людина з Росії, президент Росії Путін. І його вже план дій почав реалізовуватися. П'ята стаття Конституції – це перша і беззаперечна річ. Це влада – це народ і право на волевиявлення, які були у цій ночі неодноразово атаковані, не дивлячись на всю увагу світу, яка була привернута зараз до України. Стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна. Всі бачать, що Україна хоче світлого і демократичного майбутнього. Дуже вдячний за підтримку європейської спільноти, громади, а також американців, які дуже відчуваються, як підтримка йде. І теплі слова від політиків, від громадян.
тут зараз відбувається історична подія для України. Це запам'ятають всі покоління, які будуть жити після цього. Україна більше ніколи не буде під ярмом Росії. Враження дуже позитивне, люди дуже гарні, привітні, допомагають всім. Ось ми сьогодні купували медикаменти, їжу принесли людям, які мерзнуть за наше щастя і за наше майбутнє. Відповідь, що це час і можливість, коли кожен може проявити нарешті те, що він собі там приховував, чи не знав, чи сумнівався. От, і зараз ми ці все робимо, і я впевнена, що це найкраще. Я пишаюся з Київської державної адміністрації. Братя козацького.